Друзі, привіт! На зв'язку Ростислав Романів. І вчора я мав хорошу розмову з хорошою людиною, яка будує свої стосунки з людьми прямо, яка говорить їм свої правила на початку знайомства. Багато хто скаже, блін, та це так, воно не виглядає дуже, давати людям свої правила. Взагалі, навіщо це робити? Це ж дискомфорт такий, що людина може мене, наприклад, не полюбити, чи ще якісь штуки. Що робити далі? Що робити в таких випадках? І чи взагалі варто робити людям свої правила при знайомстві? Друзі, кажу 100%. Це повинно бути. Особливо, якщо ви співпрацюєте з людьми. У мене, наприклад, більшість людей, які зі мною співпрацюють, ми з ними, ну, своєрідний фріланс. Вони допомагають мені реалізовувати мої проекти. Я їм за це оплачую гроші. І беру в них послуги тоді, коли мені це потрібно. Якщо ви будете в такій ситуації, як я, співпрацювати з багатьма людьми, вам просто необхідно говорити їм зразу свої правила. Необхідно. По простій причині. Ви будете зразу знати, що людина, в принципі, підходить вам чи ні. Якщо вона в таких правилах не захоче бавитись, вона вам так і скаже. А ви собі знайдете людину, з якою ви будете по тих правилах співпрацювати, і будете максимально задоволені. Як це може виглядати? Ви хочете, наприклад, домовитися з людиною, яка буде продавцем у вас. Ви кажете, дивись, правила такі. Я люблю чесність, я люблю, коли людина дотримує своїх слів, і я люблю, коли людина відноситься відповідально до всього, що я організовую. Так що ж, ти погоджуєшся? І людина говорить так або ні. І тоді, коли людина починає щось порушувати, ви вже можете чітко сказати, ну, дивись, ти порушив, і, в принципі, я з тобою домовляюся про такі правила, мене це не влаштовує. Що будемо робити? Тобто людина вже знає, що ви її попередили, правила були, і ви тоді кажете або папа, або просто вона починає робити з того висновки. Таким самим чином ви знайомитесь в стосунках з друзями, ви говорите свої правила. Тобто, я люблю відвертість, наприклад, я люблю, коли людина зі мною чесна, я люблю, коли люди взагалі спілкуються і виконують те, що обіцяють, тому що багато таких людей, які там обіцяють золоті гори, а роблять нуль. От з такими людьми я стараюся уникати максимально таких стосунків. І рекомендую вам також їх ігнорувати, тому що це, ну, їх по-різному називають. Я поважаю всіх людей, просто якщо в вашому оточенні буде людина слимачок, яка постійно зупиняє вас, яка постійно не дає вам можливість зробити точний результат зразу, тобто це потрібно відсіювати. Відсіювати їх максимально швидко, тому що ваше оточення будує вас, а як ми знаємо, і хочемо ми ставати кращими, для цього потрібно будувати з тими людьми, які готові працювати в тій ніші, де вони працюють, тут і зараз, і максимально швидко, і максимально якісно. І тоді ви зможете знати, що люди вас люблять, що люди готові з вами грати по ваших правилах, і взагалі найкраще, коли ваші правила подобаються тим людям, яким ви їх озвучуєте. Тому живіть по правилах, показуйте людям ці правила, і буде менше стресів, буде менше конфліктів, та й взагалі буде життя простіше. Любіть себе, дійте, радійте. З вами був Ростислав Романів. До зв'язку. Па-па.